І новорічними, і різдвяними. Сподіваюсь, ані віруси, ані анонсовані державні перевороти не завадять нам радіти святам. Тим більше, що не помічати дух Різдва, як то кажуть, просто неможливо. Цього тижня головна ялинка Нью-Йорка біля Рокфеллер-центру засвітилася різдвяними вогнями. Церемонія зібрала сотні глядачів. Декорували і Білий дім. Тепер 41 ялинка та 78 тисяч вогнів прикрашають резиденцію. Це буде, до речі, перше Різдво та Новий рік Джо Байдена та його дружини у президентському статусі. А в Європі, крім красивих ялинок, вже розпочинаються різдвяні ярмарки, і на них можна купити штолен. Це відомий різдвяний десерт, і, можливо, ви його бачили у продажу в супермаркетах або в кав'ярнях тут у нас в Україні. Так от, він саме про справжнє європейське Різдво. Цей пиріг страшенно полюбляють німці, і полюбила його наша Олена Рибінська, яка вже почала його готувати і розкаже вам смачний, дуже смачний рецепт. То як приготувати штолен? Дивимось усі разом. Музика, новорічний декор, свято наближається. Традиційно плануємо також і святкові страви, салати, ні, м'ясне поки що ні. А ось різдвяна випічка. Так, мене зацікавив різдвяний штолен. Традиційний німецький святковий пиріг. І виявляється, українські господині вже не один рік його готують і мають власні рецепти. Тож, які таємниці в собі приховує різдвяний штолен? Які його особливості та яка історія? История штолена началась в 14 веке. Существовал очень жесткий запрет на употребление масла и молока перед Рождеством. Был выдан определенный указ деятелями европейскими, которые разрешали пекарям в определенный период времени готовить выпечку с добавлением большого количества масла и молока. Штолен – традиційна німецька різдвяна випічка. За легендою нагадує загорнутого в пелюшки немовля Христа. А в перекладі з німецької означає «балка» через форму пирога. Випікають штолен майже за місяць до різдвяно-новорічних свят. Найвідоміший – Дрезденський. Його рецептура незмінна століттями. У Германії ви можете купити штолен не тільки з ізюмом, а з різними сухофруктами. Сушеною грушею, сушеною курагою, сушеною вишнею. Екзотичні штолени, творожні штолени. Чим більше основного інгредієнта в штолені, допустим, масла, орехов или другой какой-то начинки, он дает название штолену. Баттерштолен, если в нем содержится большое количество масла, надштолен из лесного ореха. Німецький пиріг майже 20 років має свій фестиваль у Дрездені – Штоленфест. Кухарі випікають гігантський виріб і везуть його головною вулицею. Потім розрізають та продають усім охочим за символічну ціну. А кошти від продажу віддають на благодійні потреби. А ще різдвяний смаколик вагою понад 4 тонни. З 2000 року живе у Книзі рекордів Гіннеса. Українці, насмакувавши європейського штолена, й собі почали втілювати німецьку традицію – купувати його у вітчизняних магазинах або ж випікати власноруч. Тож для дрезденського різдвяного кекса знадобиться 200 мл молока, 50 грамів свіжих дріжджів, 75 грамів цукру, 250 грамів вершкового масла, 700 грамів борошна, 250 грамів смаженого мигдалю, половину чайної ложки солі, 100 грамів цитрусових цукатів, 350 грамів родзинок, 50 грамів темного рому, сік та цедра одного лимона, ванільний цукор, спеції до смаку. Для змащування потрібна цукрова пудра і вершкове масло. Можна додати і рому. Але кожен рецепт має свої секрети. Які таємниці у приготуванні він ховає, розповімо за мить. А поки ми наганяємо апетит, етнічні німці в Одесі готуються встановити рекорд і потрапити до Книги рекордів України. Зготувати величезний штолен. Проект обіцяє бути не лише смачним, а й корисним для Одеси. Штолен буде участвувати в благотворительній розпродажі, гроші від якої підуть на створення меморіальної таблички першому садовнику міста Одеси Гансу Герману. 50 років прослужив в місті садовником, зеленив наш міст.
Бо перший садівник Одеси був німцем, тому саме німецький пиріг тут дуже доречний. Його рецепт, кажуть організатори, один в один, як печуть у північній Вестфалії. Була в Германії, і благодаря тому, що в нашій сім'ї є німецькі корні, мені вдалося договоритися напряму, отримати цю рецептуру і навчитися його печі так, як пекуть в Германії. На півкілограма муки, 250 грам творога, розмельчене сливочне масло. Порядка 500 грам смісі цукатого ореха і рома, 2 яйця, стакан сахара, спеції. І нарешті обіцяні секрети приготування штолену в домашніх умовах. Ексклюзивно для глядачів підсумків тижня. Тож занотовуйте. Первокласний штолен ніколи не посипається. Посипка – період хранення. Штолен посипається тільки перед подачею на стол. Хоча б 2-3 тижні в холодному місці, в темному холодильнику, розкриваються всі вкуси. Невидержаний штолен, він буде просто ровный. Отдельно будет начинка, отдельно будет тесто. И когда мы с вами будем его держать в холодильнике, посыпанный натуральным сахарным пудрой, неизбежно масло, которое содержится в штолене, будет менять форму и окрас. Используя некачественный продукт, у вас на выходе будет некачественное изделие. Цукаты, это, конечно, тоже должно быть хорошего качества. Орех проверять, чтобы он был непрелый. Просушить его предварительно в духовке, он даст совсем другой аромат. Ну и, конечно, специи. Специи – это, наверное, то, что человек до того, как попробовал штолен, первым вдыхает аромат этого продукта. А скуштувати штолен можно и у вітчизняних магазинах. Супермаркеты уже мають святкові пропозиції. І попит на німецький пляцок із кожним роком лише зростає. 27% українців, вони є трендсеттерами. І вони люблять щось новеньке купити, спробувати. Їздили десь в Західну Європу на ці ярмарки, вони там скуштували, їм сподобалось, приходять, а в нас і тут, в Україні, є, і можуть собі на наступний рік скуштувати. Посмакувати крафтовими пирогами можна і в українських кав'ярнях. Утім, тут він буде дорожче, ніж у супермаркетах. Якщо за півкілограмовий німецький смаколик у торговельних мережах віддасте від 100 до 200 гривень, то вже виготовлений вручну за німецькою рецептурою стане вам у 300-400 гривень за півкіло. Ой, звичайно, це така вкуснота. Це така смачна штука. Я обожнюю штолен, це неймовірно смачно, дуже люблю. І повертаємось до Одеси. Вже на День Святого Миколая різдвяним штоленом планують нагодувати 2000 містян та гостей міста. Якою буде вага українсько-німецького десерту? Майстрини зізнаються. Секрет. Штолен – это культура. Штолен – это традиция. Особенную радость испытывают люди на Рождество, когда они разрезают в кругу семьи штолен, получают при этом радость и благословение. Якщо і ви надихнулись різдвяним рецептом штолена, то маєте час і собі його зготувати. За тиждень замочіть сухофрукти, спечіть сам пиріг і дайте відстоятися йому 2-3 тижні. Процес довгий, але повірте, результат того вартий. Аромат та смак європейського десерту ні з чим не зрівняти. Ви не повинні боятися готувати штолен. Многих це пугає, що це дуже складний продукт випічки. Огромне кількість рецептів, які є в інтернет, оригінальний німецький дрезденський штолен. У вас получится точно такой же результат, идеальное завершение праздничного дня, потому что вы изготовите штолен своими собственными руками и угостите ваших гостей, друзей и семью. Вкотре під час підготовки кулінарного сюжету я захотіла зготувати щось нове. Була в мене і паска на Великдень, а цього разу відчуваю, буде різдвяний німецький штолен. Такі вони – смачні сюжети. Олена Рибінська, Артур Волосов, Ольга Дунська та Микола Довгий. Підсумки тижня.